Прокинулася вранці і думаю, встану, гори зверну. Повернулася на інший бік і передумала. Хай стоять, навіщо гармонію природи порушувати? Але ти все ж прийшла і не запізнилась на ефір хітового параду на всі 100. Це вже плюс. Якби він починався о 9:00, то тоді щотижня б запізнилась, а о 12:00 саме те. Будьте з нами, дізнаєтесь ім'я переможця тижня, а от свої імена ми так довго приховувати не будемо. З вами Діма та Уляна на каналі М2. Почнемо програму 10-ю сходинкою, яку зайняла невдоволена Андріана. Ну, звісно, а хто ж буде радіти найнижчій позиції параду? Та справа не в позиції, а в її забаганках. Вона хоче чоловіка, який би давав їй все, що вона тільки попросить. А як не зустріне такого, краще буде сама. Схоже, що вона такого поки і не зустріла. Але все, що продовжує хотіти і співати ла-ла-ла. Ну, звичайно, не зустріла, бо таких хлопців в Україні мало. Треба їхати, наприклад, в Дубаї. А хотіти ми заборонити не можемо нікому. Обіцяв мені все на землі, шуби, машини і шмотки нові. Але коли все до справи дійшло, ти влаштував мені вечір в бістро. Гори мені золоті обіцяв, але одні чупа-чупси купляв. Ти був солодкий і навіть терпкий. Моя подруга каже: «Господи, пошли мені вірного чоловіка, цікаву роботу, побільше грошей і хороших друзів». І раптом їм приходить відповідь з небес: «Та ти хоч з дому вийди чи як?» Я їй те саме кажу. А тут у нас у чарті на всі 100 є ще одна подруга, яка сидить у хаті і думає про коханого. І не просто думає, а малює його в своїй уяві. Але ж як він має знайти її, якщо навіть не знає номер квартири, в якій вона сидить? Все він знає. Ти, мабуть, не додивився кліп до кінця. Маєш нагоду зараз ще раз переглянути історію художниці, яка називає себе «Ласкава».
ти з фотографій дивився мовчки. Я сумувала в чотирьох стінах, дні мої були сумні і ночі. Не врятувала ліки ванни піна. Я чекала кожен вечір, читала всі твої смс. Від себе точно немає втечі, кохання все ще має сенс. Чути в телефоні. Не вірю в те, що говорять люди, мов нас немає, час лікує все. Що я твоя ніколи не забуду, і все одно кохати буду. Ти наступної п'ятниці ввечері коли звільнишся? У п'ятницю ввечері я звільнюся в понеділок вранці. Ну а чим це ти так зайнята? Кудись їдеш на відпочинок? Та ні, я йду на весілля до знайомої. Вона нарешті знайшла того єдиного, якому віддала руку і серце. Нарешті? Вона ж твій одноліток, то скільки ж вона шукала свого судженого? Ну, це знайома моєї мами. І взагалі-то їй уже 47. Ого, достигла жіночка, нічого не скажеш. Передаси знайомі, що ми їй пісню в ефірі ставили. Спіла я від групи «Армія». Для тебя. Спела я
тебя в песне бас. До тебя я ждала, верила в каждого, кто бы однажды жажду смог утолить. Иного не было, и на волне плыла, такого не было, белого неба слепо любила. Не той справжній чоловік, який бореться з драконом за тебе, а той, хто залишиться з тобою, коли дракон – це ти. А, так, я справжній чоловік, а от ти на дракона зовсім не схожа. В тебе одна голова і до того дуже красиво. Я це не про наш з тобою дует. Просто вираз класний. Хоча відійди, хлопче, подалі, бо я можу тебе спопалити своїм драконячим вогнем, якщо будеш мене дратувати. Я поки відійду по вогнегасник, а ви дивіться ще одну сімейну історію від дуету закоханих Трача і Нанни.
всі могли б стати героями, тільки мріями, зброями можна запалити вогні. Я з дівчиною розлучився. Ой, а чому? Ви ж так любили одне одного. Та ми в душі були, і тут вона каже: давай робити бешкетні речі. І що? Та що, що? Я їй взяв її шампунем в очі напшикав. Ну ти екстремал. Краще роби тільки приємні сюрпризи. От повчись у Ткаченка. Він коханій пісню подарував. Справді, це краще, ніж шампунем в очі. Але, може, моїй дівчині просто аромат не сподобався. Слухати мову рук, подих тамуючи, кожен рух, кожен звук є тонізуючим. Лину до тебе я, тепла енергія, мов глибока ріка. Знаю я, що таке ніжність без берегів, дотики, дотики, і не потрібно слів. Наше німе кіно, ніч ніби полотно, у чуттєвих руках. І летить любов моя, а твоє ім'я. Амелі, ти, мов світло в млі, як ранкова роса, я тобі небеса прихилю. Замалі, нам світи замалі, що вмістити сповна, це безмежне, люблю. Відчинені, ніч така золота, пахнуть ожиною теплі твої вуста, стіни ковтають сни, образ твій осяйний я на склі малював. Знову вдивляюся в небо твоїх очей, так відчувається щастя простих речей. Місяць, мов олово, ти схилиш голову і повіриш в дива. І летить любов моя, а твоє ім'я. Безмежна.